Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати картоплю з фаршем в горшочках. Нам потрібно 300 г фаршу, 3 картоплі, 1 морква, 1 цибуля, 1 зубчик часнику, 3 столові ложки сметани, 100 мл води, сіль та спеції за смаком. У горшочки першим шаром викладаємо нарізану кубиком картоплю. Другий шар фарш. Третім шаром викладаємо терту на крупній терці моркву, мілко нарізану цибулю та часник. Зверху виставляємо сметану, спеції, заливаємо водою, накриваємо кришку та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось, яка вона вийшла. Смачного!